В Одесі відбувся 32-й конкурс краси «Міс Одеса-2019». За довгоочікувану корону у цьогорічному фіналі боролися 18 конкурсанток. Дівчата у віці від 16 до 24 років. Пройшли складний кастинг та готувалися до конкурсу 9 місяців. Фіналістками конкурсу стали дві студентки Одеської юридичної академії та дві учасниці з Міжнародного гуманітарного університету. Подготовка шла в течение 9 месяцев к финалу. За это время участницы совершили очень много интересных мероприятий, полезных дел. Они участвовали в благотворительных акциях, они проходили мастер-классы, репетиции. Как всегда, традиционно, есть участницы, и их немало, из Международного и гуманитарного университета, и Национального университета Одесская юридическая академия. Есть участницы, представительницы других высших учебных заведений. Но, на мой взгляд, самое главное, почему всегда сильные участницы от юридической академии, и потому что они проходят очень хороший отбор и возможность практиковаться у себя в стенах вуза. И в последние, наверное, лет 20 Сергей Васильевич всегда максимально оказывает содействие городскому проекту. Поэтому мы очень благодарны Сергею Васильевичу Кивалову за ту поддержку, которую он оказал и финалу конкурса «Мисс Одесса». Це вже стало традицією, коли студентки Одеської юридичної академії завойовують титули на головному конкурсі краси нашого міста. Адже до цього учасниці отримували титули на головних конкурсах університетів, такі як «Міс Міжнародний гуманітарний університет» та «Міс Одеська юридична академія». Дівчата кажуть, що підкорювати суддів вдається через якісну підготовку. Прежде чем попасть на конкурс «Мисс Одесса», я выиграла в конкурсе «Мисс юридическая академия» 20-го юбилейного года, когда еще училась на факультете гражданской хозяйственной юстиции. Так и попала сюда, благодаря конкурсу Национального университета Одесской юридической академии. Тривалий репетиційний період включав в себе проведення різних конкурсів, участь в соціальних та благодійних проєктах. Головними критеріями оцінювання конкурсанток була не тільки краса, а й бажання вдосконалюватися, розвиватися у різних сферах. Конкурс «Мисс Международного гуманитарного университета» – это был мой первый конкурс красоты. Мне очень понравились эти эмоции, вот эта вся атмосфера, и я хочу это продолжить. И я не собираюсь останавливаться на конкурсе «Мисс Одесса», я хочу продолжать дальше развиваться. И следующим этапом будет конкурс «Мисс Украина». Мы, как студенты Международного гуманитарного университета и колледжа, также юрикадемии, мы благодарны Сергею Васильевичу Кивалову за эту возможность, за конкурс, то, что он помогает нам развиваться, не только учиться, но также развиваться в другой сфере, проявить себя. Фіналістками головного конкурсу краси нашої країни «Міс Україна-2018» вже ставали студентки Одеської юридичної академії. Тоді головний титул завоювала Вероніка Шувалова. Цьогорічною переможницею «Міс Одеса-2019» стала студентка Міжнародного гуманітарного університету Валерія Струтинська. Виявилося, що дівчині не вперше перемагати на таких конкурсах. Все началось с конкурса «Мисс МГУ», потом я участвовала в конкурсе «Мисс Туризм Украина», где стала «Мисс Черное море», и вот сейчас «Мисс Одесса». Эмоции переполняют просто. Нагадаємо, за багаторічну історію проведення конкурсів краси їх переможницями неодноразово ставали студентки та випускниці Одеської юракадемії та Міжнародного гуманітарного університету. Серед них Олександра Ніколаєнка, Леся Стефанко, Христина Гончарова, Вікторія Ганусовська, Вікторія Мельниченко, Тетяна Акуленко. Таким чином, у стінах «Альма-Матер» дівчата не лише отримують якісні знання, що дозволяє будувати успішну кар'єру, але й мають усі можливості, аби займатися творчістю та реалізовувати свої таланти.